Студент Данил демонструє свій лікарняний. Розповідає, майже два тижні пролежав у ліжку з діагнозом гострий бронхіт. А розпочалося все з симптомів звичайної вірусної інфекції. Я вечором себе став плохо чувствувати. Тобто у мене було состояние недомогання. Потом ночью у меня поднялась температура до 38,5. И 2,5, то есть в таком промежутке. Вот. И уже утром я решил вызвать врача. Хворих на грип та гострі респіраторні інфекції за минулий тиждень побільшало на 5%. Мрячна погода, яка тривалий час стоїть в Україні, тільки сприяє поширенню вірусів. Але такі показники в межах норми, запевняють як на сайті Міністерства охорони здоров'я, так і практикуючі харківські лікарі. Жодному з пацієнтів, які наразі знаходяться в обласній інфекційній лікарні, діагноз грип не поставлено. На сьогоднішній день ні в одному із випадків не підтверджений грип. То есть речь идет о том, что есть подъем обычных, если можно так сказать, сезонных респираторных вирусных заболеваний, но ни в коей мере не гриппа. Насправді, хворих на грип та вірусні інфекції значно більше, констатують аптекарі. Припускають, статистика втішна через те, що більшість дорослих лікуються самотужки вдома. До аптеки все частіше звертаються, бажаючи придбати ліки без рецепта. Маски, противовірусні, противокашльові препарати, в принципі, від простуди, від всієї. Ангіни, дуже від ангін беруть препарати, ангіни дуже багато. Ми починаємо вже зараз запасатися противовірусними, противопростудними препаратами, антибіотиками, потім що бачимо, що людей увеличується кількість людей. Іти до лікарні зайва морока, твердять свою правду люди. Або в черзі до кабінета лікаря стояти не хочеться, або ж пропустити роботу чи навчання немає можливості. От і доводиться займатися самолікуванням. Я зараз больна і бігу з інституту на роботу, нікуди лічитися, хоча розумію, що це неправильно, але приходиться так. Лечиться на ходу. Очень много больных, но что делать? Семестр заканчивается через месяц, за евро нам урезали, поэтому мы не можем сейчас позволить себе болеть. Плохо знаю, самолечение вредно. Ну, как правило, ты понимаешь, нужно узнать, когда врач, искать эту карточку. Плохо, конечно, но в принципе, я думаю, что большая часть людей лечится дома какими-то народными средствами. Звертаються до терапевта люди, як правило, тільки у разі дійсно поганого самопочуття. Лікарі ж кажуть, температура тіла вище 39 градусів може говорити про наявність саме грипу. Він розпочинається раптово і буквально валить з ніг нещодавно здорову людину. Лікування найчастіше симптоматичне – жарознижувальні препарати, закапування носу та вживати побільше рідини. За 4-5 днів температура повинна прийти у норму. В іншому випадку без лікаря не обійтися. Тетяна Доцяк, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новости».